19:25 на годиннику, прямий ефір телеканалу ТИС-1 продовжує ток-шоу про головне. Сьогодні ми, як завжди, у цій студії обговоримо найголовніші події, які трапилися у цей день. Зокрема, ми будемо говорити про сесію обласної ради Закарпаття, яка сьогодні збиралася. Тема програми «Рада нарадила». Підсумки сесії Закарпатської обласної ради сьогодні. І я представляю гостей нашої студії, які поговорять про головне. Депутат Закарпатської обласної ради КМКС партії угорців України Василь Брензович. Добрий вечір вам. Депутат Закарпатської обласної ради, керівник фракції «Фронт змін» Мирослав Білецький. Також наш гість, депутат Закарпатської обласної ради, член фракції «Батьківщина» Михайло Качур. А також депутат Закарпатської обласної ради, член політичної партії «Єдиний центр» Мирослава Каламуняк, політолог Віктор Пащенко та громадський конвент Ужгородського Євромайдану Юрій Світлик представляє у нас сьогодні. Добрий вечір вам, товариство. Більшість із вас сьогодні були на сесії, а для тих наших глядачів, які цю подію пропустили, ми пропонуємо перед початком дискусії сюжет про те, як відбувалася сесія Закарпатської обласної ради сьогодні. Закарпатська обласна рада проситиме Верховну Раду ліквідувати державні адміністрації. Їхні функції мають бути делеговані виконавчим органам обласних і районних рад. За звернення з цього приводу до парламенту проголосували депутати обласної ради. То перше означає, що ви маєте скасувати державні адміністрації і надати сьогоднішнім чи переобраним місцевим радам повноваження, такі, як сьогодні є в місті Ужгороді, у місті Мукачево, в інших містах України. Тобто є народно вибраний орган колективний, і той народно вибраний колективний орган, як, до прикладу, в Чехії, обирає собі виконавчу гілку влади. Узгоджувати з обласною радою та громадою усі нові призначення керівників основних структур – міліції, прокуратури, СБУ та інших. З такою вимогою до парламенту звернулися закарпатські депутати. Та поки таких призначень немає, обласну прокуратуру закликали переглянути усі справи стосовно місцевих громадських активістів, які наразі перебувають у правоохоронців. Я знову ж таки наголошую, я абсолютно не претендую на цю посаду, але поки я тут є ВО, тому що, як правильно було сказано, що не було анархії, треба виконувати ті обов'язки. У мене велике прохання. До нас зараз приходять з правого сектору хлопці, і так далі вже піднімаються питання. Надайте, будь ласка, списки саме актуальних. Ми тут самі знайдемо, тому що полегшити і пришвидшити. Прийдіть, дайте до цього. Ми обов'язково витримуємо в першочерговому порядку ті всі матеріали і будемо приймати законні рішення. Найбільше дискусій викликала пропозиція, озвучена депутатом Мирославом Білецьким, щодо саморозпуску обласної ради. Спочатку одностайно «за» це висловилася громада, присутня у залі. Незалежно від політичних переконань, що обласна рада, на жаль, не могла у час ще зібратися і прийняти рішення по уряду і по президенту, саморозпуститися і нехай вам дає оцінку народ. Я врахую, що є перезавантаження влади, тому має бути не на папері, не на словах, але реальне перезавантаження влади. І піти зараз на вибори і дійсно дати можливість пройти туди молодим людям, які є освічені, які є високоінтелектуальні люди, ну це нічого там поганого немає. Я не боюся йти на вибори. Думки депутатів з цього приводу розділилися. Так само і активна громадськість під кінець сесії на саморозпуску облради вже не наполягала. Категорично проти розпуску депутатського складу ради висловилися представники районної влади. Тобто, єдиний правильний виклад, який ми маємо зараз, тому що зараз почнеться виборчі комісії почнуться. І що ви розпускаєтеся, президентські вибори, як ви хочете створювати комісії? А це якраз ваші функції обласної ради, ви будете якраз підбирати, створювати і так далі. Виборчі комісії по виборах президента. Тому це абсолютно навіть неможливо. Робота депутатів продовжиться, так вирішили самі ж депутати. Погодили, що тексти усіх подальших депутатських звернень до Верховної Ради будуть узгоджені з громадськістю. Крім цього, на найвищому рівні будуть вирішувати долю УЖНУ. Облрада звернулася до парламенту з вимогою звільнити з посади ректора Федора Ващука. А хто далі керуватиме університетом, вирішить його колектив. Насамкінець головуючий на засіданні закликав громадських активістів, що перебувають у приміщенні ОДА, не блокувати роботу управлінь охорони здоров'я, освіти та соціального захисту.
Отже, ми розпочинаємо дискусію в студії, будемо говорити про підсумки сесії обласної ради, яка відбулася сьогодні. Я нагадую, ви можете стати учасником дискусії, дзвоніть нам за телефоном, які будуть вказані на екрані, або шукайте нас у мережі Facebook і там ставте свої питання чи коментуйте те, що чуєте. Отже, сесія відбулася, багато рішень прийнято, прийнято і рішення далі продовжувати працювати. Хочеться почути від вас якби перших вражень від того, що зібралась власне така велика кількість депутатів в перший раз після останніх таких серйозних і буремних подій. Вперше хочу запитати у пана Юрія, як представника громадського конвенту, як громада сьогодні оцінила роботу і активність депутатів, і взагалі, як ви оцінюєте, конструктив буде? Ще раз всім добрий вечір. Як представник громадського конвенту Ужгородського Євромайдану хочу сказати, що нарешті, слава Богу, обласна рада запрацювала, оскільки ми знаємо, що дуже багато спроб було зібрати сесію обласної ради в той час, коли потреба була. Коли треба було давати оцінку діям президента, оцінку діям уряду колишнього, слава Богу, Азарова. На той час, на жаль, сесія обласної ради не відбулася жодного разу. Відбувалися збори депутатів, приймались різні звернення, але рішення юридично грамотне, рішення сесії не було, тому що не було кворуму. Зараз, слава Богу, уже у нас президент усунутий, усунута ця влада диктаторська, і відповідно посипалися всі на місцях, посипалися районні ради, районні адміністрації, керівництво їхнє, керівники різних рівнів, відповідно так само обласна організація, обласна фракція партії регіонів в обласній раді само розпустилася, і бачимо, що деякі регіонали сьогодні прийшли на сесію. Тобто кворум був, і сесія плідно попрацювала, за що спасибі депутатам. Я надіюся, і я сьогодні звертався на сесії і говорив, що закривати сесію цю не можна, тому що у цей важкий час, так само як Верховна Рада працює щодня, я вважаю, що і обласна рада має працювати щоденно. Є дуже багато нагальних питань, які треба вирішувати. І якщо депутати вже удостоїлися нарешті зібратися і працювати, то давайте працювати щоденно. Щоб вийти з цієї важкої ситуації, ви знаєте, що зараз в ситуації, коли немає попередньої влади і немає влади нової, це фактично можливий хаос і можлива анархія. Це всі розуміють. І треба відкинути зараз емоції і почати працювати. Бо не маємо начальника міліції, не маємо начальника СБУ, не маємо обласного прокурора, немає структур, відповідно, нижчі ланки не мають кому підпорядковуватися. І ми можемо це таким чином призвести до анархії. Тому закликаю всіх до роботи. Спасибі. Є таке явище, як вакуум влади. От я хочу запитати політолога, чи не вбачаєте ви ризику появи вакууму влади в Україні, в Закарпатті, зокрема? Як ви оцінюєте сьогоднішнє зібрання обласної ради, та чи може цей склад надалі продовжувати роботу, чи все-таки він повинен саморозпуститися і отримати новий кредит довіри? Звичайно, вакуум влади є, але це не рівень обласної ради його заповнити. Тобто, коли немає Кабміну, обласна рада не має, на жаль, не має повноважень призначити начальника міліції, чи тим паче СБУ, чи когось іншого. І навіть дуже велике бажання працювати, воно не допоможе в цій ситуації, тому що якщо немає нормально прийнятого бюджету, якщо казначейство пусте, фактично місцеві бюджети заблоковані вже не один місяць, вже роками, то змінити на регіональному рівні щось дуже важко. Тому, звичайно, це більше такі символічні рішення, які сьогодні приймали. Да? Вони показали, що партія регіонів або влада – це фактично такий пустоцвіт, да? Тому що якась серйозна сила би не впала так за один день. Що у нас є величезне болото в суспільстві, можна сказати. Да? Якщо цю революцію називають революція гідності, значить передбачає, що десь є негідники. Але біда в тому, що є активні негідники, їх не так багато, а є пасивні, які мовчать. От те, що було сказано попереднім Юрою, якби тоді, в листопаді, наприклад, я не говорю, що від рішення обласної ради тільки у Закарпатської щось залежить. Але якби чиновничество, депутатський корпус місцевий сказав ні,
можливо, би цих жертв не було. А тут навпаки, підлещується владі. Єдине таке практичне рішення, я вважаю, це голосування за те, щоб вже визначила обласна рада, що треба провести вибори ректора. І він написав заяву. Це практичне рішення, яке буде мати наслідки. Але от, наприклад, навіть поведінка ректора дуже типова, вона показує, що і влада знаходилася в якомусь вакуумі такого підлещення. От якщо відкрити Фейсбук, не Ващука, бо він не веде, а його дружина, то там хвалебні оди йдуть листи, який ви наш молодець. От в такому середовищі знаходився Янукович, який не розумів, що творить. В такому середовищі знаходиться Ващук, який оточив себе лизоблюдами. Тому і це показала робота обласної ради. Коли в одну мить біжить Ващук здавати, Погорєлова, думає, що це йому допоможе захистити. Тепер регіонали всі дружно здають Ващука. От щодо частини морального права цих депутатів сьогодні бути в владі, чи вважаєте ви, що вони можуть бути там, чи вони повинні йти на перевибори? Як от ви особисто вважаєте? Та хай йдуть куди хочуть, але це буде залежати не від них, а від виборців. Якщо виборці вибирають таких депутатів, значить ціна тим виборцям, якщо вони згодні за ті 100-200 гривень вибирати таке пусте місце, тому що він не туди, не сюди. Зрозуміла ваша думка, дякую. Хочу глядачам сказати, що ми сьогодні запрошували до студії представників партії регіонів, з кількома зв'язувалися, однак жоден не виявив бажання з'явитися тут. Маємо представників інших політичних партій. Хочу запитати пана Михайла, як ви оцінюєте сьогоднішнє зібрання депутатів в обласній раді, і як ви ставитесь до питання складання мандатів і руху до перевиборів? Сесія була дійсно активна, сесія була така, і та активність була наслідком того, що значна частина наших громадсько-активних громадян якраз і була присутня в залі. І цей вплив, він був відчутний, тому що незалежно від партійної приналежності, сьогодні голосувалися важливі рішення, і сьогодні рішення ці проходили. І хочу так підтвердити, тому що якщо раніше опозиційні фракції пробували давати оцінку тим кричущим невідповідностям, які відбувалися в державі, то дуже часто було 12 голосів, 20 голосів, 30 голосів. Коли ситуація була критична, то сесія зібралася в кількості 52 чоловік, якщо не помиляюсь. Так, пан Василь? Так. І це було якраз ті 52 чоловіка, наявні із 108 депутатів, які усвідомлювали, що цьому треба покласти край. І вони хотіли виразити свою позицію. Але ці 52 чоловіка чомусь були в меншості. Чому? Не було того громадського контролю, не було того тиску вулиці, який би заставив наших колег, які належать до іншої партії, прийти в зал і висказати свою позицію, адже вони так само громадяни Закарпаття, вони так само усвідомлюють всі прекрасно переваги і всі мінуси того становища, в яке нас заганяли. І тільки коли громада реально втрутилася в ситуацію, коли громада заставила всіх без винятку своїх депутатів відпрацьовувати, коли по ЗМІ закарпатським пройшлася ціла хвиля з назвами конкретних прізвищ, хто був, хто не був, хто як свою позицію виразив. Одна справа виражати її десь на спальтах газети чи в інтерв'ю, інша справа прийти, натиснути кнопку, проголосувати і показати, що це моя позиція, що я голосую всупереч тій політиці, яку проводила держава тиждень, місяць чи три місяці тому назад. І це стало можливо тому, що ми відчули, що наше населення, наша громада, вона готова активно участвувати в політичному житті.
тому що відчуває, що через політичне життя відбуваються і економічні зміни. А економічні зміни – це б'ють кожного по кишені. А коли б'ють кожного по кишені, тоді ми розуміємо, що тими двома стами гривнями, про які говорив пан політолог, ми вже не обійдемося. І ті 200 гривнів треба у десятикратній пропорції мати кожен місяць для того, щоб вижити. І тому з цієї точки зору я дуже позитивно оцінюю сесію. Згоден в частині тій, що деякі рішення, деякі звернення були не дороблені до кінця, але сесія не закрита, будуть напрацьовуватися нові документи і обласна рада буде приймати нові рішення. Угу. Пане Василь, яка ваша реакція на сьогоднішні події? Я також думаю, що одна з самих великих переваг, що сесія обласної ради відбулася. Був кворум, були прийняті питання, які потрібні на життєдіяльності області, зміни до бюджету. Були прийняті відповідні звернення до Верховної Ради, а також ті проблеми, які хвилюють суспільство, наприклад, питання ректора. Тому що обласна рада, крім того, що має приймати, звичайно, рішення щодо життєдіяльності області, він є ще й форумом, там, де можна обмінятися думками. І органом, яка може генерувати ідеї. Це дуже важливо, тому що, звичайно, дуже багато зробили громадськість області, громадськість України для того, щоб ця влада пішла. Але все одно зараз, і тому сама жвава дискусія була за рахунок того, чи має рада саморозпустити чи ні, але влада має бути безперервна. І питання не в тому, що треба перезагружати владу чи ні. Якщо ми б розпустили зараз обласну раду, ми б не призначили вибори, тому що вибори призначає Верховна Рада. І при сьогоднішньому стані, коли нема уряду, нема президента, нема відповідних змін до виборчого закону, зараз це було б нелогічним і привело б до вакууму влади Закарпатської області. Дякую вам за вашу думку. Пані Мирослава, яке рішення сьогоднішніх прийнятих ви вважаєте головним за сьогоднішній день? І що ви думаєте про перевибори складу Закарпатської обласної ради? Знаєте, якби я знала, що саморозпуск обласної ради допоможе Закарпаттю, допоможе Україні, то я б там билася до останнього, тому що це було б необхідним для нашого майбутнього. Ми колеги вже сказали про сьогоднішнє рішення. Звичайно, що обласна рада не ділить землю, не продає майно, як місцеві ради. І тому її рішення не такі, можливо, емоційні. І наші засідання завжди проходять більш пасивно, скажімо. Да? Але ви навіть не уявляєте, яка робота робиться до того, поки будь-яке питання, чи то програма, чи то бюджет, чи то соціально-економічний розвиток, яка робота проводиться до того, перш ніж винести на сесію і нажати кнопку. Я думаю, що всі сьогоднішні рішення в тій чи іншій мірі були потрібні, тому що навіть не зовсім законне рішення про заборону українського вибору, воно люди його хотіли почути. І тому таке рішення теж було потрібне. Я думаю, що обласна рада працює, повинна працювати, і однозначно піти на дострокові вибори, я не знаю, на коли вони відбудуться, тому що однозначно, що це зв'язано з дуже багатьма питаннями. Найперше, фінансовими питаннями. Ви думаєте, що Європа буде давати нам кошти для того, щоб ми тут свої перевибори проводили? Я вважаю, що дуже важливий блок питань – економіка. І над цим треба працювати і думати, як створити в області той клімат, бізнес-клімат, щоб сюди прийшли інвестиції, щоб бізнес почувався тут комфортно, щоб ми швидше і краще наповнювали бюджет. І лише тоді люди скажуть спасибі. Бо сьогодні зроблений величезний крок. У мене немає слів. Я схиляю голову і стою на колінах перед пам'яттю тих, кого немає. Я боліваю за тими, хто покалічений, лишився. Ми думаємо сьогодні, що можна зробити, як їм допомогти. Але ж треба йти, дивитися вперед. Треба формувати
ті форми, я не знаю, управління, які дадуть користь нашому краю і користь Україні. Пане Мирослав, ви сьогодні, напевно, єдиний, хто говорив про перевибори, дострокове, скажімо так, припинення повноважень цих народних обранців, які на сьогодні є в Раді. З чим пов'язана така ваша ініціатива? Як ви мотивуєте? Адже, як бачимо, є думки про те, що це ризик, в принципі, на сьогодні у такому нестабільному становищі залишити область без, власне, представницького органу. Так, я з вами погоджуюсь, можливо, це і ризик, але той кворум довіри, який потрібно нам було отримати від тих молодих людей, які стоять на Майдані, він зараз був потрібний. Я так вважаю, що це був такий тест на демократію, який зараз прийшов в обласній раді. Ми багато зустрічей провели з активістами, в нас багато чого не складувалася розмова, тому що ми відчували, що немає до нас довіри, не дивлячись на партії, не дивлячись на опозиційні депутати, я це відчував особисто. Мені було прикро, тому що ми багато чого робили проти цього уряду. Практично 3 роки ми на кожній сесії, не кожній сесії, але досить багато піднімали питання про недовіру уряду. І отримували всього-навсього в сесійній залі Закарпатської обласної ради всього-навсього 12 голосів. В цьому нас підтримали наші колеги із «Батьківщини». Потім ми зверталися про недовіру президенту. На той час, це було рік назад, це надзвичайно було небезпечно. Я відчуваю, що я мав якийсь дискомфорт, але ми через це проходили. Зараз воно смішно трішечки звучить, але тоді то було неприємно було так відчувати себе. Але ми на це йшли. Потім ми провели багато акцій «Україна проти Януковича». Ми це відчували, що так це закінчиться. Не так, не дай того Боже, ніколи воно не мало так закінчитися, і це крок, який ніколи ми ніяк не оправдаємо, але все ж таки ця влада вже давно мала піти. Це моя особиста думка. Що стосується цієї довіри, то ми її почули в залі. Коли я поставив питання на голосування про розпуск, нас підтримали активісти. Потім, коли пішла обговорення, дискусія, Андрій Сербайло все-таки попросив мене зняти цю пропозицію, де я спитав присутніх активістів Майдану, на що вони погодилися, що її треба зняти. І ми її зняли. Тим самим, я думаю, ми отримали... Переформатували. Так, переформатували не про розпуск, а про звернення до Верховної Ради. Тим самим, я вважаю, що ми отримали трішечки, хоча б на деякий час, я сподіваюся, якийсь кворум довіри, який ми мусимо зараз виправдати перед активістами. Юрій, чи погоджуєтесь ви, що все-таки той невеличкий кворум довіри, про який каже Мирослав, сьогодні депутати отримали, і вони, в принципі, в цьому складі можуть поки що працювати, і якби громада сприймає це? Дивіться, я б хотів концептуальні речі просто зазначити і сформулювати. Вимоги не тільки у Жорстського Майдану, а всіх майданів, які стояли в Україні, це було повне перезавантаження влади. Це одна з вимог. Це тільки перший крок до побудови громадянського суспільства і до побудови нормальної держави в Україні. Повне перезавантаження влади – це не тільки вибори президента. Я нагадую тим, хто забув, не в цій студії, а взагалом. І звертаюся до інших майданів так само, і до Київського майдану з проханням не піти звідти до того часу, поки парламент не саморозпуститься і не оголосить дострокові парламентські вибори. Оскільки цей парламент не має права на існування. Це той парламент, я нагадую всім, що цей парламент міг застерегти від цих смертей. Скільки раз були варіанти прийняття Конституції? І не було б цих сотень смертей, і не було б каліц, і не було б людей. Але парламент не міг зібратися, Рибак не збирав сесію, не ставив питання на порядок денний, Калєтнік там витворяв, що хотів. Цей парламент не має права на життя. Його єдина місія, яку він мусить виконати зараз протягом тижня-двох, це сформувати нормальне виборче законодавство, сформувати Центральну виборчу комісію, сформувати уряд, центральні органи влади і до побачення, хлопці. Дайте можливість обрати інших. А що стосується місцевих? Майдан обере кого, так вибачте. Або місцевим, аналогічно. Обласна рада прийняла сьогодні звернення до Верховної Ради з проханням призначити дострокові вибори на всіх рівнях. Сільських, селищних, міських голів, сільських, селищних, районних, обласних рад. Аналогічно. Я вважаю, що у 2014 році має відбутися повне перезавантаження влади. Нема проблем, якщо люди є достойні, і вони є достойні, і в тому числі тут, у цій студії. Підіть до громади, підіть до своїх виборців, отримайте довіру, ви будете знову депутатом. А якщо ви не достойні, то вибачте, будуть інші. Маємо глядача на прямому зв'язку. Добрий вечір, ви у прямому ефірі, ми готові вас почути. Алло? Добрий вечір. Добрий вечір. Так, ми чуємо вас, говоріть.
Я звертаюся, не можу пережити це, що приходить. От там говорить Майдан, перевибори. Звертайтеся до громади. Скажіть, будь ласка, до якої можна звернутися зараз громади, якщо громада настроєна настільки недактивно по відношенню до всіх? Ну, от, допустимо, ви звернетеся. Що я про вас знаю? Як я можу вас вибирати? Що є ці люди, які на Майдані стоять, що ці люди можуть сілитися? В парламенті ті, що були, немає нікого нового, немає нікого з Майдану. На Майдані були прості люди. Прості люди. І я вам хочу сказати, якщо можна, віддаю дань Януковичу. Я знаю, що ви зараз це не сприймете. Но кровопролиття, якщо б Янукович захотів, було б більше намного. Ну хочу йому віддати должне. Все-таки він не зробив дуже великого кровопролиття. Хоча було кровопролиття, але воно було спровоковано з усіх сторін. І сторони Януковича, і сторони Народної оборони. І я не знаю, як ми зараз будемо вас вибирати. Ми вас не знаємо, хто ви, звідки ви взялися. Дякую вам. Дякую. Дякую вам за вашу думку. Прошу реагувати, пане Михайло, я прошу вас. Хотів заперечити, жодна дія влади, жодні бажання, жодна гривня лишня в кишені чи лишній мільйон не вартує не те, що людського життя, а просто каплі крові. І говорити про те, що людина, яка зосередила всю повноту влади в державі, вона це цілеспрямовано, сконцентровано над цим працювала і довела своє суспільство до того стану, до того протистояння, рівня до того протистояння, не має права, взагалі морального права називатися керівником чи лідером нації. Стосовно думки і сьогоднішньої пропозиції колеги Мирослава про розпуск обласної ради. Ми багато говорили на цю тему безпосередньо на самій. Дискусія була дуже напружена, і в дискусії приймали участь як депутати, так і громадські активісти, представники різних громадських організацій. Навіть підійшов пан Волощук, колишній голова Закарпатської обласної ради, там із тих наших ветеранів самоврядування. Але я цілком погоджуюся. 2014 рік має бути роком перезавантаження. І саме суспільство має дати відповідь. Але тут роль і суспільства. Щоб не було такого, як от пані глядач перезвонила, і вона каже, я не знаю того, чи я не знаю цього. А це твоя персональна роль, і це твоя персональна відповідальність. Як громадянки міста Ужгорода, вулиця там така-то, будинок такий-то. Ти йдеш на вибори, і ти маєш список, перелік. Будь ласка, якщо ти свідома, вивчи цей перелік, скажи, хто тобі до вподоби, і постав, проголосуй за нього. Не будь пасивною. Не давай, щоб твій голос пропав. Не давай, щоб твоїм голосом скористалися ті, які недостойні цього. Угу. Поступай по совісті. Поступай по совісті, і ти тоді вправі вимагати від влади, щоб вона поступала по совісті. Рахів у нас на зв'язку. Так, я бачу вашу репліку. За хвилину ми повернемось до неї. Добрий вечір. Ми готові почути і вас. Говоріть, будь ласка, ви у прямому ефірі. Доброго вечора. Доброго вечора. Я телефоную вам з Рахова. Я сьогодні була свідком такого їх подій під Рахівською облдержадміністрацією. Сьогодні, я так розумію, що останній день начальник районного відділу освіти Колєсніков проводив у себе в кабінеті. І от стала такою подією, що претендентом на посаду начальника відділу освіти Рахівського району хочуть Ференс Петро Петрович. Наскільки ми знаємо, він був дуже великим прихильником будувати ГЕС у Богдані. Він є головою Богданської ради. І він рветься до влади. Як це ми можемо сприяти, коли він буквально два дні побув на Майдані? Приїхав у суботу, і він там розпинається, що він є прихильником партії «Свобода», і мене став на місце районного відділу освіти. Дякую. Ось такі випадки. До речі, це не поодинокі, напевно, випадки сьогодні. Як от дати зрозуміти суспільству, що народовладдя – це не можливість там кожного зайняти будь-яку посаду просто по своєму там бажанні, вимозі, а це якийсь вплив на роботу тих органів, які обираються? Пане Вікторе, прошу. От Юрій Світлик абсолютно слушно поставив питання, що треба концептуально вирішувати. І я абсолютно погоджуюсь, що саме в цьому році мають бути всі вибори.
До речі, ми вже мали в Україні такий прецедент. 1994 рік, в який пройшли всі вибори, рівно 10 років тому. Всіх рівнів. Верховна Рада, місцеві, тоді ще й губернаторів вибирали, і президентські. Але це мають бути вибори. Треба розуміти, що це мають бути вибори. А вибори – це треба час. От, звичайно, ця глядач, да, ну, це досить кощунственно там міряти літрами кров, і вона когось звинувачує, що вона нікого не знає. От оце наш паразитичний такий підхід виборців. Хтось мені щось виден. Я, чому ви не приходите до мене додому, не танцюєте біля мене, щоб я вас знав? Тому я вважаю, що тут треба от за цим римським принципом спішити, не поспішай. Призначені вибори президента. Вони мають відбутися 25 травня. Можливо, там, ну, будуть вибори там, мера Ужгорода, Києва треба вибрати якісь. Далі, першим указом президент, я вважаю, має призначити вибори всі, на, ну, наприклад, на вересень. Верховна Рада і всі місцеві ради, починаючи з сільських і закінчуючи обласними. Тоді буде працювати уряд, тобто Верховна Рада, останній ну, якби акт Верховної Ради цієї, має бути формування уряду, але вже після президентських виборів, тому що зараз буде тимчасовий такий уряд. Да? Потім вона, і, звичайно, до цього вона має прийняти, ну, сформувати цей уряд і прийняти всі необхідні закони. Зміни до виборчого законодавства, виборчого законодавства вже комісія. На кінець, по яким зараз іти. Тобто, ну, але це треба, звичайно, робити, треба трохи заспокоїтись і робити професійно. Тому що сьогодні, якщо вчора була головна біда, це негідники, бандитський, кримінальний режим, то сьогодні є дві біди. Є популізм надзвичайний і некомпетентність. При всій повазі до хлопців з Майдану, які там стоять і які б'ються, але питання законодавче, питання державного управління, питання, ну, от, наприклад, всі говорять про відкриті списки. А чи хто до парламенту вибори? А чи хтось собі уявляє, як це зробити? Відкриті списки. Тобто, це питання професійні, їх необхідно вивчати. Не ви знаходити велосипед, тому що є світовий досвід, але це треба інтелектуально вирішувати ці питання. Пане Василю, я бачу вашу реакцію, але перед тим ми послухаємо нашого телеглядача, який додзвонився. Добрий вечір, ви можете звернутись. Алло, ви в ефірі. Добрий вечір. Добрий вечір. Алло. Так, ми чуємо. Вчора вечором, допустим, 20 раз визивали, ну, дзвонили к вам, дзвонити невозможно було. А скажите, пожалуйста, а какое это будет подольшая судьба вот этого ресторана «Веранда Ващука», который он построил на Швабской? И второй вопрос, когда погорела вот эту плитку, бруклинку, что выбрал, что войну пережила на Швабской, вернет обратно на улицу Швабской, потому что принадлежащие улицы в страшном состоянии. А сын о чем-то говорит. И по-третье, и когда вот это семейное классно прекратится, папа мэр, два сына на ключевых работах работают, Ледида губернатор, племянник рай, даже администрация Ледида. Зрозуміло ваше запитання. Що стосується бізнесу пана ректора, то ви можете подати запити і отримати всю інформацію. Вона сьогодні доступна за законом про доступ до публічної інформації. До речі, одну репліку можу. Будь ласка. От є обласна рада, більш практичне питання. Замість цього рішення про заборону українського вибору, краще би поставила питання про законність утримання Медведчуком оцієї дачі, ділянки. Треба би подивитися, що там. Пане Василю, у вас була реакція, прошу. Поставимо на наступний раз це питання. Ну, треба правильно розуміти поняття. Якщо говорити, не треба говорити про саморозпуск, а про перезавантаження, перевибори. Якщо є вибори, це треба робити чим скоріше. Але найперше, це мало би сформуватися уряд. Тому що нема з ким нашим спонсорам, так би мовити, говорити. Якщо є уряд, вже можна отримати якісь кредити, є певна відповідальність за це. Але дуже повільно йде і формування уряду. Якщо вже є уряд, то вже можна було говорити про те, що парламент
робить новий закон про вибори і організує вже перевибори парламенту, після того до, аж до сільської ради, ще в цьому році. Але не можна спішити, треба обдумати, тому що знову ж будуть вибирати на 5 років. Так? І треба таку систему місцевого самоврядування створити за цей короткий термін, яка би дійсно запрацювала. Тому що сьогоднішня система, вона показала себе, що вона фактично не працювала. Ця система адміністрації і обласної ради, адміністрації на містах, воно не було ефективне. Пані Мирославо? А ще створити громадський контроль. Безумовно. Здатність будь-якої людини, коли вона приходить до влади, то вона десь заспокоюється і починає. Громадський контроль, громадянське суспільство. Коли ми говоримо про... З чого треба починати? Та сьогодні треба починати з цього, з перевиборів, з формування нових органів влади і таке інше. І, мабуть, ще трошки треба починати з себе. Мабуть, ще трошки треба починати з того, що зібралися будинком чи вулицею і навели порядок біля себе. Громадянське суспільство – це і відповідальність. Це не просто от ми прийшли, весь мір розрушен, це ще і відповідальність за майбутнє. Зараз така політична, економічна ситуація, що влада не дуже приваблива, я вам скажу. Це по-перше, по-друге, на мою думку, ще на протязі декількох років буде декілька перевиборів. Ми маємо ще одну додзвонювача, обов'язково продовжимо дискусію. Добрий вечір, ви у прямому ефірі, ми готові почути вас. Алло? Алло, говоріть. Добрий вечір. Добрий вечір. Я дуже підтримую ту жіночку, яка зателефонувала до вас. І сказала, що нікого не знає в студії. На жаль, я знаю всіх у студії, які зараз сидять, і Брензович, і Світлик, і політолог, і директор нашого підприємства, недалеко її підприємство біля телебачення. Але розумієте, якщо вже брати Майдан, то треба робити справді такі кроки, щоб ті люди, які були і той Брензович, і той же політолог, який багато говорить, що да, я то розумію, треба все міняти. І до чого я хочу довести, розумієте, не Ледіда не винувати, бо він зараз каже, що я святий. Не ректор університету, не цей. Я такий добрий вже зараз. По-перше треба в Конституцію завести таку статтю, що до державної влади не може бути людина, яка має колишню кримінальну справу. Тим такий, як наш колишній мер, і один, і другий. Я би хотів запитати усіх, у тих, що сидять зараз у студії. Люди добрі, ви сидите і зараз себе хочете, щоб вас побачили, щоб вас знали. Так краще давайте робіть. І ще одне, на Майдані ті, що були хлопці, нехай би вони тепер зняли маски, розумієте? Тому що навіть під тих, що не знімають маски, оті всі тітушки, оті всі там зараз заходять і роблять свою справу. І то буде дуже тяжко. І в нас і в Ужгороді, і в Києві, і так далі. Дякую. Дякую вам. На жаль, дуже мало часу, тому я прошу стисліше тих, хто додзвонюється до нас. Пане Михайло, мали реакцію, я прошу вашу. Я хотів... Бажання перезавантажити, бажання розігнати, бажання все нове. А у нас що, з'явилося 45 мільйонів нових українців? У нас не з'явилося 45 мільйонів нових українців. От я знаю по своєму підприємству. Тобто хотілося би зразу отримати 100 готових спеціалістів, які могли би виконувати певні функції, а їх нема. І 45 мільйонів нових українців теж не буде. Ми повинні зрозуміти, що це справа кожного з нас, моя справа. Ваша справа, що це справа кожного з нас кожен день проводити в собі зміни, ставити собі якісь моральні орієнтири, якщо вони були низькі, значить нація має ставити їх вище, і їх досягати. Тому що не буде нас 45 нових. Да, депутатів можна, 108 депутатів Закарпатської обласної ради можна легко знайти серед громади. Але якщо ми не змінимо до цього підхід, якщо ми втратимо контроль, як каже пані Мирослава, то і ці 108 наступні, які прийдуть, вони так само через півроку почнуть вести себе так, що половина буде ходити на сесії, половина не буде ходити на сесії. Тобто треба змінювати саму систему, самі не правила. Ми можемо говорити абстрактно, змінювати систему, так. Змінювати ще щось. Ми кожен подивиться в зеркало і почне з себе.
До речі, я би на це сказав, є ж зараз питання в нової конституції. Та має бути в тому числі виборче законодавство. До речі, я би, наприклад, тепер зробив вибори місцевих рад раз у два роки. Щоби, тому що механізму відкликання, про якого говорять всі, це немає і його теж не можна реалізувати. От як відкликати депутат? За нього проголосували 20 тисяч, наприклад, умовно я кажу. Да? Тепер треба як його відкликати? Немає. А якщо вибори проводити раз на два роки, це фактично і є спосіб відкликання. Отримуєш довіру, продовжуєш, не отримуєш, не продовжуєш. Тому тут дійсно треба механізми. Ви погоджуєтесь? Мушу відреагувати, починаючи з того дзвінка, коли дзвонила жінка і он дзвонив мужчина. Ну дивіться, громада, я звертаюся до закарпатців і до всіх українців. По-перше, не думайте, що прийшовши, якщо Янукович пішов, то все, революція перемогла, Україна буде жити прекрасно і все буде супер. Якщо ви будете сидіти вдома, і я буду сидіти вдома, і всі інші, і дивитися телевізор, і чекати, коли буде все прекрасно, то воно ніколи не буде. Того не буде ніколи. Ви маєте всі усвідомити, і ми всі маємо усвідомити, що треба засукати рукави і почати працювати. Бо це тільки перший етап, перший маленький крок зроблено усунення Януковича і цього режиму. А далі треба ще перше не допустити, щоб до влади прийшли інші узурпатори, не допустити, щоб почали перефарбовуватися. Бо зараз мені вже починають говорити охорона здоров'я, Роман Шніцер, так це він уцепиться за посаду і буде сидіти далі. Цього не можна допустити. Начальника міліції вже обговорюють. Особовий склад ніби вибрав Варцабу, а з Хуста, начальник Хуської міліції Турдай бігає в Києві, вже розказують, що заносить де куди, що треба. І буде начальником обласної міліції. Так я вам хочу сказати, ніхто з них не має права ним бути. Мають бути нові люди. Це перше. І тому ми ініціюємо створення люстраційного комітету, який буде буквально завтра, я надіюся, або післязавтра вже оприлюднений і оголошений громаді. І через цей люстраційний комітет, в який будуть ходити люди, які не належать до жодної політичної партії, які не заангажовані і які є моральними авторитетами, через цей люстраційний комітет мають проходити всі кандидатури, які мають бути призначені в області. В першу чергу керівники правоохоронних структур. Тому що міняти шило на мило нікого не задовільняє. Таке питання, за якими критеріями ви будете відбирати людей? От, з прикладу, зараз на Майдані перед громадою виходить кожен кандидат в уряд, і громада висловлює за чи проти вона цієї кандидатури. Як ви будете вибирати людей до люстраційної комісії? Хто будуть ці люди, аби вони отримали мандат довіри, і аби їхні рішення потім ніхто не оспорював, з ними погоджувався? Дивіться, ніхто не може претендувати на істину. Я не буду нікого особисто вибирати, але ми сформуємо... Але пропонувати когось треба. Я розумію. Ми сформуємо список якихось людей. Представимо їх громаді, і якщо громада їм довірить, кожен з них вийде до громади і скаже, я такий-то, там-то, чим займаюся, скільки мені років і так далі. Якщо громада проголосує, що вона дає мандат цій людині бути в люстраційній комісії, то ця людина буде там. Якщо не довірить, тоді вибачте. Але ми маємо запустити цей механізм, бо я ще раз кажу, якщо ми поміняємо одні прізвища на інші, і це нічого не змінить. Ви знаєте, які зараз почали спливати факти? Контрабанда на мільйони, мільярди гривень ішла, і де були замішані прокуратура, міліція, СБУ. Через кордони наші, Берегові і так далі, в ЧОПі. Якщо не зламати цю систему повністю, то нічого не буде. Нічого абсолютно не буде. Будемо жити, будемо жити так само, як і жили, тільки з іншими прізвищами. Інші люди будуть ходити, сміятися, розказувати нам на телебаченні, що все прекрасно, а насправді будуть текти мільйонні потоки контрабанди. Кадрове мародерство. Оце основне, що зараз починає відбуватися. Всі різного роду пройдисвіти, непрофесіонали, некомпетентні люди і бандити починають займатися кадровим мародерством. До того дійшло, що починають заявляти себе правим сектором, самообороною. Серйозно, я вам кажу, в районах є такі факти. Оці всі бандити кажуть, що вони правий сектор. І починають до імені правого сектору виступати, тому що розуміють, що правий сектор зараз має авторитет в народі. Напевно, з цього приводу правий сектор і озвучив гарячу лінію, за якою тепер кожен може подзвонити і переконатися. Пане Юрій, я просив би від вас коротеньких підсумків, оскільки після сюжету ви підете до нас, прийде наступний гість. Тому, можливо, якийсь меседж тим, хто нас дивиться, і те, що ви ще не сказали, але хотіли. Ще раз прошу всіх, давайте будувати нормальну державу. Давайте спільно, разом починати це робити. Громадський контроль. Я вже казав це на площі в неділю і кажу тепер з цієї студії. Ми можемо почати тільки з одного, кожен сам із себе. Якщо ми будемо говорити на камеру чи говорити на площі прекрасні гасла, а сам жити інакше, то не буде толку з того. Давайте перестанемо платити хабарі. Це можливо чи ні? Хтось каже, та ні, та як, така система, яка система? Я не плачу ні ментам, ні лікарям, ні вчителям, нікому.
ні суддям і не буду платити. І давайте ви не будете платити. Якщо 2, 3, 10, 15, 100 чоловік, 1000, мільйон не буде платити, то ця система звалиться, вона зрухне. Але тільки так можна її звалити. А з другого боку, давайте контролювати, щоб призначення на нові посади керівників силових структур, в районах керівництва, керівництва управління обласної адміністрації і взагалі всі директори шкіл, дитсадків, лікарень і так далі, щоб туди не потрапляли ці всі пройдисвіти і люди, які були помічені попередньо у цих усіх схемах. Не можуть вони потрапляти туди. Туди мають прийти нові люди. І не треба казати, що нема кому. Найдеться кому. В Україні і в Закарпатті вийдіть на Майдан. І на Майдані, я вам скажу, що більша половина – це не якісь хлопи, які тільки можуть кричати. Це абсолютно адекватні, розумні люди з двома, з трьома вищими освітами. От нехай вони йдуть і керують. Дякую вам, пане Юрій, за вашу таку емоційну, але надзвичайно правдиву відповідь. І після сюжету до нас приєднається наступний гість. А зараз я всім пропоную переглянути відеосюжет, який сьогодні шириться мережею. Випадок стався в Рівненській обласній державній адміністрації, де, власне, ось таким способом громадськість, точніше, її один представник, вирішив вплинути на роботу адміністрації. Прошу сюжет. Правий сектор носив зброю і буде носити до тих пори, поки проходить за потрібне. Поки ми будемо захищати народ України, тому що, можливо, прийдеться, якщо влада буде вести себе не так, як треба, ми поставимо її на місце. І ніхто нам не вкаже зброю не носити. Не ви її нам давали, не вам її нам забирати. Хочете забрати – попробуйте. Хочете забрати – попробуйте. Я сказав, хочете забрати, хто з вас хоче забрати мій автомат? Хто хоче забрати мене пістолета? Хто хоче забрати мене пістолета? Хто хоче забрати автомата? Хто хоче забрати мої ножі? Хто хоче забрати? Нехай прийде і попробує забрати. Так от я вам кажу, правий сектор носив зброю і буде носити до тієї пори, поки буде загроза нашій державності і нашому народу. Загроза закінчиться, зброю носити ми не будемо. Ось так громадськість Рівненщини неоднозначно намагається вплинути на роботу обласної державної адміністрації. Це те, про що ми говоримо. Власне, громадськість долучати треба, але треба якось концептуально до цих питань підходити, як тут говорилося, аби не було таких радикальних випадків. Ми починаємо обговорювати це питання відразу в студії, але перед тим дзвінок глядача, який вже є на лінії. Добрий вечір вам, ми готові вас почути. Алло, ви в ефірі, говоріть. Алло. Алло, ми чуємо вас. Прошу, ви можете поставити питання своє. Алло, доброго дня. Добрий вечір. Я хотів би сказати таку фразу, яка тепер також блукає по інтернету, але надзвичайно гарний вислів Вацлава Гавела. Він сказав, що краще спочатку наробити деякі помилки, хоча б навіть 5 років з молоддю, ніж 50 років жити в рабстві. Але конкретне питання я хотів би задати таке. Коли вже буде налагоджена чітка структура роботи основних життєво важливих служб? Дякую, гарно. Дякую, дякую вам. Додавав слухач, ми вже його обірвали, що він з міста Ужгорода нам телефонував. У нас з'явився новий гість, це Андрій Сусол, керівник Ужгородської прес-служби ВО «Свобода». Добрий вечір вам. Товариство, хто би міг відреагувати на питання, яке ставив наш глядач, пан Віктор? Я би, от в зв'язку з цим сюжетом, да, воно емоційно ніби захоплює. Але знову ж треба пам'ятати, і ми маємо цю історію. Прийшов у свій час матрос Желізняк і сказав, мені надоїло, хто забере в мене зброю? Ніхто. І розігнали установчі збори, і прийшла ця влада на 70 з лишнім років і несла за собою кров, трагедію, яка у нас іще зараз пролилася із-за того часу. Тому захоплюватися, я розумію все, молоднечий запал, і це добре, але держава – це інше. І ну, є знаменитий вислів, демократія – дуже погана форма правління, але кращої немає. Тому, коли говорять про люстрацію, має бути закон. Да? Про люстрацію. Ну, наприклад, комуністична партія завтра можна заборонити. На основі чого?
Значить, треба провести розслідування, довести. Чи партії регіонів? Якщо партія злочинна, значить, чи по якому принципу? Ти там стояв чи не стояв, де ти стояв? Ну, сьогодні український вибір заборонили. Хтось розслідував? Це незаконне, це емоційне, ми вже говорили, ага. Не будемо. Це таке емоційне рішення, більше таке політичне, що ми вас не любимо, іде геть звідси Медведчук, типа, і разом із Чубірко. От у нас в студії з'явився представник молодої генерації, отого запалу, молодої енергії, яка, власне, можливо, зробила всю цю справу і наслідки, якої сьогодні ми маємо. Пане Андрій, як би зробити так, аби таких радикальних речей, які ми бачили в сюжеті, не допустити тут у нас? І як консолідувати і впорядкувати оцей рух громадський, який і хоче контролювати, і хоче брати на себе відповідальність? Як їх всіх зорієнтувати, що це дуже відповідальна справа, і не можна отак, ну так, нахрапом якимось? Так, так, це досить емоційний такий виступ у молодого чоловіка. Ну, це романтика, самі розумієте, нещодавно в якійсь програмі вже звучала така заява, що будуть воювати молоді люди і далі, що вони не спроможні взяти владу в свої руки. Так, так, так. Черговий раз я заперечую цю інформацію. Є дуже багато молодих людей, які готові взяти якусь відповідальність, яку їм дадуть. Звичайно, потрібен досвід, але ми готові набиратися нових знань, нового досвіду і допомагати людям встановлювати, можна сказати, демократичну форму правління. Я от саме про координацію між людьми, координацію, між самою протестною групою. Чи відбувається вона якось? Чи так, є якісь... от сьогодні, наприклад, я був у міській раді, там відбувалися збори громади. Громади так само були представники політичних різних сил. Там ми координували про створення виконкому, тобто контролю над виконавчим комітетом. Були розглянуті певні квоти, тобто скільки людей від громади піде, скільки від політиків. Тобто все абсолютно спокійно відбувається, ми можемо домовитися, немає ніяких конфліктів. Тобто я не знаю, хто бачив цьому проблему, особисто я в цьому не бачу. Хотів би також ще додати на рахунок дзвіночка, бо згадувалася наша організація, у Рахові, перепрошую прізвище, як звучало? Ференц. Такого прізвища в нашій організації в Рахівському осередку немає. Тобто наша організація зараз під час Революції Гідності набрала певний фонд довіри, як ви кажете, пане Мирославе. І багато хто хоче на цьому спекулювати. Тобто я спростовую цю інформацію, такого чоловіка в нас в організації немає. Пане Мирославе. Я хотів сказати, що то, що ми побачили, я вам скажу, що це надзвичайно небезпечно. Всі забули, що у нас є Конституція, її ніхто не відміняв. Треба жити все-таки по закону, але не можна придумувати кожного дня якісь собі нові правила і гри, про які ніхто не розуміє. Я все розумію, але ну, не забуваємо, що в нас є, на нас дивляться наші діти. Вони коли це бачать, вони розуміють, що так можна чи не можна. Чи нам багато треба їм пояснювати, що це не ми, це ми. А це ми засуджуємо, це ми не засуджуємо. Це надзвичайно небезпечно. Це потрібно все-таки вже завершувати і потрібно братися за Україну, тому що ми знаходимося в величезній фінансовій ямі. Пане Василь. Все починалося із європейського курсу, да? Називався Євромайдан. Після того, як завершилася ця боротьба, яка збройна була, стояти з автоматом і казати про те, що хто від мене забере, це не Європа. Це нас просто не зрозуміють. Так? Зараз вже мир. Так? Президент усунутий. Наша держава правова. Ще треба діяти згідно права, згідно чинного законодавства, по-перше. Друга дуже важлива справа – це перезавантаження міліції і органів правопорядку. Треба провести ребрендинг. Тому що до них вже у широких верств населення довіри немає, і тому вони самоусунулися від своєї роботи, і від своєї можливо, місії. І тому, можливо, з'являються такі радикальні і тому, випадки? Тому з'являються такі радикальні випадки, фактору. І тому може піти до анархії. По-друге, по-третє, дійсно так, як було сказано, що от сказати про свободу, а оказується, він не свободівець. І дуже багато таких людей зараз ходять по селам, по містам і кажуть, що я правий сектор, я той, і давайте мене слухатися, тому що я з Майдану прийшов. Розумієте? Добре, вся шана тим людям, але під це вже підстраюється всякі бандити, вони роблять всякі там справи. Пане Михайле, прошу. Ну, я хотів би додати, по-перше, хотів би дати відповідь, коли закінчиться, тому що є правовий вакуум, і зараз виконавчої гілки влади на місцях практично нема, практично вона відсутня. На завтра Верховною Радою заплановано затвердити Кабінет міністрів, а відповідно і вся владна вертикаль десь найближчі
4-5 днів буде сформовано і вона буде довершена аж до рівня районних адміністрацій. Це передбачається, ці процеси проговорювалися. По-друге, я хотів зауважити такий досить негативний факт. Зараз молодий колега проговорив про те, що на міськвиконкомі вони проговорювали, яка політична партія, яку квоту має і кого вони. На моє тверде переконання, коли ми говоримо про рівень міських, сільських, районних рад, то треба бути більш приземлений і думати в першу чергу про економічне благополуччя і не вибирати членів міськвиконкому, тому що в мене квота двоє там, а троє тут. А проглянути по цьому селу чи цьому місцю, які є можливості для розвитку економічного, включно соціального і політичного, щоб ці всі три ланки були забезпечені і цей робочий орган, а виконком – це робочий орган місцевої громади, щоб цей робочий орган місцевої громади, він дійсно відображав те, чим громада має жити. Тому що сьогодні ми ходимо на мітинг, а завтра нам треба вийти зранку на роботу. Дане засідання проводилося під пильним оком громади. Я вже ще раз повторюся, що було, можна сказати, як то кажуть, подавляюча більшість людей, яка була присутня на даному зібранні, це була саме громада. Тобто це все відбувалося за контролю громади. Я перепрошую, пане Вікторе, але маємо ще одного додзвонювача на телефонній лінії. Добрий вечір, ми готові почути ваше запитання, ви в ефірі говоріть. Добрий вечір. Добрий вечір. Дякую вас. Дуже тяжко нас дозвонитися. Ну, я думаю, Закарпаття як центр Європи. Я підтримую прямо Юрія, він пішов. Люди у нас дуже і прекрасні. Живемо ми, як живемо, але розбиратися і всьому нам же треба. А цих бандитів треба ганяти к чортовій матері. Вони ж всі границі розділили, пан Юрій правду говорив, і податки, і все остальне, так доки можна терпіти цьому. Це все від нас залежить. От ви там лице сидите, лице нашого краю. Якщо ви не согласні, а я віжу, ви согласні з цим, щоб народ розподіляв свою участь в своєму житті. Дякую. Дякую вам за думку. Пане Вікторе, прошу, ваша думка. Ну, от ми сьогодні цілий вечір навколо одного. Да? Заклики, а далі? Угу. Народ має знайти чесних. Дайте мені визначення. По-перше, що таке народ? А що таке чесний? Да? Тобто, я до чого говорю? Ці речі мають бути професійні. А професійне – це є суспільний договір у формі законодавства вищої, конституції, а далі всі інші. Наприклад, от зараз прийшли хлопці і розказують, влада має бути по квотам. Яким? Чому «Свобода» взяла квоту стільки, а «Батьківщина» стільки, а квота є одна у нас. Якщо ми говоримо про джерело влади народ, значить є квота вибори. І вибори мають бути справедливі, і люди, от люди можуть робити вибори. Все інше, це називається узурпація влади. І навіть таке, сьогодні, наприклад, завтра буде обговорення, я переконаний буде, чи можна Бащука допускати до виборів, чи не можна, наприклад, на нові. Я вважаю, абсолютно безглуздо ставити, хай йде. Якщо люди готові за нього проголосувати, ну та прапор вам в руки таким людям. Якщо вони собі вибирають такого голову села, такого депутата, який, чому? От я говорю, що цей популізм треба лікувати і достатньо жорсткими методами. Тому що сьогодні на цьому, більше то я від патріотів, треба, щоб все було державне. Люди, за комунізм, де ми? Причому багато таких патріотів, які відносяться до правого сектора, і до свободи. Я сам з такими спілкувався. Всіх треба спекулянтів посадити. Ми це все проходили. Тому я говорю, якщо хтось пропонує, то треба пропонувати проект закону, проект рішення, проект якоїсь організації, а не все. Майдан.
слава так. Богу, своє відстояли. Час лозунгів, декларацій вже відійшов. Майдан – це спротив. Угу. Ми вигнали. Так. Але тепер треба будувати. Не потрібно придумувати знову колесо. Ми ж говорили про це, що Майдан був поза те, що мала бути євроінтеграція, замість того був розворот на схід. Є приклади на Заході, є приклади позитивні у світі, їх треба перенімати для того, щоб побудувати дійсно європейську демократичну вільну державу. Так, ми хочемо збудувати Україну і хочемо, щоб в Україні ми жили так, як живуть європейці в Німеччині, чи у Франції, чи в Австрії. Правильно? Не тільки по добробуту, а й по законодавству. Однозначно. Для цього нам потрібна допомога Європи. Для цього нам потрібна допомога Європи. А допомога буде тільки тоді. Європа з нами захоче працювати лише тоді, коли ми будемо будувати демократичне суспільство, коли ми будемо будувати правильний капіталізм, коли ми будемо жити по закону. Лише тоді Європа буде допомагати нам, а сьогодні ми без цієї допомоги обійтися не можемо. Пане Мирославе, прошу. Ми потрібні стати всередині в себе європейцями. Ми потрібні стати... Знаєте, дуже важко стати європейцем, будучи голодним. От, я вас розумію, але це нічого не має з тим, як ми себе почуваємо голодними чи не голодними. Має бути якась культура всередині. Ми маємо розуміти, що ми хочемо від Європи. Європа нас не нагодує, я вас переконую. Ми мусимо собі самі заробити на хліб. Але цей час... робити от такі речі, як самим собі десь піднімати в статусі людини. Я би хотів нас трошки повернути все-таки до тих рішень, які сьогодні приймалися, і, в принципі, до того процесу, як все відбувалося там. Зокрема, був такий емоційний виступ пана Івана Івановича Балоги, коли він там почав звертатися на адресу виконуючого обов'язки прокурора області, пана Бакая. От як ви оцінюєте таку емоційність, коли всі представники влади сьогодні закликають нас не бути емоційними і бути виваженими, зваженими у таких своїх десь заявах. І от як ви оцінюєте ту заяву, яка сьогодні звучала з вуст пана Балоги, пане Мирославе? Ну, по-перше, революція вже закінчилася, так? Погані... Вибори ще не почалися. Вибори ще не почалися. Але, що важливо, але, так зазначити. Але що стосується виборів, я б їх починав як можна скоріше, щоб не дати всім, які хочуть примазатися кудись або перекраситися, як вже було сказано, щоб не дати їм це можливості зробити, тому що ми це бачили в 2004 році, коли так само ми емоційно поставили владу, всіх поміняли на своїх, а закінчилося це тим, чим закінчилося. Тобто це треба робити. Але все-таки... Нам зараз потрібно працювати, змінювати виконавчу гілку влади, змінювати силовиків, змінювати прокуратуру і починати, тому що, дивлячись на того прокурора, то він тільки одне просив, що багато справ, які треба зараз от робити, тому що у нас руки пов'язані. Дайте можливість, ми доробимо, допрацюємо це, що працюємо, а потім вже, от, що буде, то буде, ви нас звільните або що з нами буде. Дивлячись на нього, розумієш, що він просив тільки те, що... Дайте нам можливість працювати. Інша справа, що немає до нього ніякої довіри взагалі, ну це вже інша справа. Я рахую, що все-таки чим скоріше потрібно завершувати цей процес і починати працювати. Угу. Ще один додзвонювач нас на прямому зв'язку. Добрий вечір, Іван, ми готові почути ваше запитання. Алло. Добрий вечір. Добрий вечір. Так, ми чуємо вас, говоріть. Слухайте, це дзвонять вам із селища міського типу Вишково. Так. Тут у нас малий Київ, Шаян – то є малий Київ. Ніхто на нього внимання не обращає. Роблять тут, що хочуть, будують ті котеджі. То коли це все прикінчиться? На ріку Тису ми не можемо піти взяти ні шутру, ні піску, то вже все поділено, люди. І ніхто нічого не робить, спустилися на тормоза. Дякую. Ну таке риторичне запитання, це те, про що ми говоримо, бачите, проблеми є всюди. Хтось каже, незаконно, законно, а де є той закон і як видавали, і коли запитаєш, переконаний, абсолютна більшість депутатів обласної ради не знає, хто приймав рішення по виділенню землі, що ми, наприклад, згадували про того ж Медведчука. Хто? А хто має знати? Тому такі питання вирішувати, ну, це говоріння. Щодо це ж саме, коли стосується прокуратури чи правоохоронних органів. От знову в мене така практична пропозиція. Зараз маса молодих людей
на майданах різних, у всіх областях, районних центрах, вони кипить енергія. Вони щось хочуть і не хочуть розходитися з Майдану, як ми бачили зброю. Треба їх направляти в школи, міліції створити якісь, на юридичні факультети, звичайно, не за заслуги, там, але по знанням. Хай вчаться і через рік-два замінюють, люструють оці всі правоохоронні органи, довіри до яких немає абсолютно. Але чи можливо на рік-два залишити тих самих виконувати обов'язки? Звичайно, чому? не можна. Ну, але якщо ми зараз поставимо собі ціль змінити сьогодні на завтра, все рівно не буде, але ми наламаємо дров, від чого стане гірше. Не можна заставити жінку народити раніше, ніж 9 місяців. Бо якщо ми будемо її заставляти народжувати, ми будемо загубимо і дитину, і жінку. Пане Василю. У революціях завжди є таке, наприклад, була велика жовтнева революція. Також спочатку думали, що може любий керувати, наприклад, армією, да? А потім оказалося через пару місяців, що ні, тоді поставили спеціаліста, біля нього поставили комісара, да, який там їм керував. Але зараз ми живемо у 21 столітті, і, в принципі, на кордоні з Європою, там, де є досвід цього. І у нас є відповідні спеціалісти, які мають відповідні знання. Тільки треба змінити систему і зробити перезавантаження, як пан Віктор Інші тут говорить. Це стосується не тільки рад, це стосується і правоохоронних органів, і прокурорів, і всього того. Це дуже непростий процес. Але треба, якщо ми хочемо дійсно таку систему, яка працює, то треба до нього братися негайно, але професійно. Угу. Пане Андрій? У мене є зауваження. Ми трохи відійшли від самого питання нашого слухача. От, пане Віктор, ви кажете, що це говорільня. Я, наприклад, думаю, говорільня – це більше притаманне вашій професії, а оці котеджі, вілли, які були побудовані, це дійсно є проблемою. Тобто це плід корупції, це плід тієї системи, яка керувала весь час у нашій державі. І сподіваюся, що в подальшому, от працівники в нас, вірніше, депутати обласної ради сидять, буде ініційовано створення якоїсь комісії чи інших якихось методів щодо розслідування і повернення даних земель, якщо це дійсно було незаконно. В принципі, от я реагую на це. Партія є парламентська. У мене є питання до партії в першу чергу. Скільки вона підготувала законопроєктів, щоб перевірити, законний цей будинок чи ні? Ми знову виростаємо і повертаємося до цієї пролетарської свідомості. Настроїли будинки незаконно. Правильно, для цього партія має розробляти і проводити через парламент рішення, і приймати закони, і контролювати їх виконання. Оцим має займатися партія, а не лозунгами «всі ми хочемо бути багаті і здорові». Зрозуміло. Ви як? Згодні? Але правда є те, що треба побороти корупцію. Категорично ні. У нас розмова ведеться про якесь абстрактне. Партія повинна розробити якесь положення, політики повинні дати оцінку. Насправді ситуація досить проста. Позвонив громадянин, житель села Вишково. Значить, у нас і поскаржився на те, що в їхньому селі він не може підійти до води, тому що виділена земля і, відповідно, берегова лінія, наскільки розумію, берегова лінія забудована. Ми знаємо, що є природоохоронне законодавство, яке забороняє забудовувати до певної межі береги водойм. Так? Ми знаємо другий факт, що справою виділення земельних ділянок у межі села завідує сільська рада. Це делеговані їй повноваження. Не обласна, не районна, а сільська рада. Або районна, якщо за межами села. Або районна, якщо це за межами села. Що повинен свідомий громадянин зробити? Не підняти слухавку і телефонувати в студію або президенту, виконуючому обов'язки президенту, чому у мене в селі Вишкові забудували берегову лінію? А він повинен підійти до свого сільського голови і спитати: товариш Іван Іванович, чи пан Іван Іванович, чому у нашому селі забудована берегова лінія? Чому там містки, де моя прабаба ходила цуря прати, вибачаюсь, по-закарпатськи, забудовано? Чому я не можу рибу ловити? Чому я не можу то робити? З маленького рівня. З маленького. Звичайно, простіше сісти на диван, включити нас, депутатів, як чергове шоу, і подивитися,
Ті сьогодні б'ють тих, а ті сьогодні б'ють тих. А я й так не буду нічого робити. Я підніму слухавку і спитаю, чому у мене в Вишкові забудована берегова лінія? Так це ж ваше село. Я піду до вас, допоможу як депутат обласної ради, зверніться до мене. Чи тут є ваш земляк із Хущини, він теж задоволення піде, відреагує. Я впевнений, переконаний в цьому. Але ну, ми не можемо, 1 200 000 громадян Закарпаття є. У кожного свої наболіли проблеми є. Ми готові втрутитися туди. Нас делегував 20 тисяч, так? Десь це є по одному депутату обласної ради, це 20 тисяч голосів. Тобто, так, ми готові працювати, відпрацьовувати повністю 18 годин, не 12 годин, не 8 годин, 18 годин. Але якщо сама громада або самі індивідууми, самі громадяни ставлять себе так відсторонено, то воно, природа не терпить пустоти. Наші політичні партії, наші політики, наші окремі діячі діють рівно в тих межах, наскільки їм дозволяє громада. Тобто вони є обличчя. Криве дзеркало сьогоднішньої політики – це криве дзеркало нашого сьогоднішнього суспільства. І я готовий завтра виїхати в Вишково і разом із паном, який зателефонував в студію, запитати, чому забудована берегова лінія. Але якщо я приїду туди сьогодні сам з Ужгорода, скажу, що ти сюди приперся? От у нас є громада, ми собі вибрали Івана Івановича, а той, хто дзвонив, то це його ворог. То він наговорив на чесного чоловіка. Дякую вам за вашу відповідь. Нам залишається в прямому ефірі буквально 10 хвилин. Я би попросив вашої реакції ще на одне питання. Верховна Рада серед інших скасованих нормативно-правових актів скасувала закон Кліщенка-Ківалова про засади мовної політики. Досить якби таке актуальне і, можливо, дотичне до нашої області питання, адже в нас є багато національних меншин. От я хочу вас, пане Василь, запитати, яка ваша реакція на це і чи будете ви ініціювати, можливо, перегляд цієї норми або ініціювати якийсь інший подібний закон? Перше, це закон про регіональні мови був, так, який на Закарпатті не виконувався. Як і по всій Україні. Як і по всій Україні, воно не фінансувалося, не перевірялося, нічого там. Там, здається, було на нашому рівні прийнято русинська, румунська і угорська. Ні, так? Нічого не було прийнято. Не було. Ну, абсолютно ніякого впливу немає на мову політику щодо Закарпаття. Але справа не в тому. Справа в тому, що є парламент. Є парламентська більшість, країна в глибокій економічній політичній кризі. Одна із криз – це між Заходом і Сходом російськомовним. І воно піднімає чогось і відміняє цей закон. Що призводить до негативної реакції, до ескалації ситуації на Сході. І неприємно було, звичайно, і для угорської громади Закарпаття. Це не треба було робити. На це є час. Єдиний позитив в цьому, що вони пообіцяли, що вони приймуть кращий закон за це. На це теж є час. Але всім треба розуміти, що наша країна є багатонаціональна і багатомовна. І знову ж, якщо ми хочемо громадянського миру, якщо хочемо єднання Сходу і Заходу, хочемо єдину державу, це треба враховувати, по-перше. По-друге, це є європейські правила. Якщо ми бажаємо йти в Європу, то треба виконувати і ці речі. Я думаю, що це дуже необдуманий крок. Дякую, пане Мирославе. Я б хотів вам поминути про інше. Не пам'ятаю, де в соціальних мережах я прочитав про те, що львів'яни вчора, майже так, вони запровадили день розмови по російській мові. Це дійсно. Це прекрасна креативна ідея. Її зразу підхопили телеканали сьогодні. Зараз, коли ми практично всі деморалізовані, так, коли ми відчуваємо, бачимо по телебаченню ножі і автомати в руках, так, і заклики відбирати до агресії якоїсь, я думаю, от це нам потрібно зараз. От нам це потрібно. І Верховна Рада, я погоджуюся з паном Василем, що це потрібно зараз відкласти, оці моменти, які лише нас загострюють ситуацію. Дякую. Пане Віктор. Ну, з тактичної точки зору я абсолютно погоджуюсь, що цей закон не на часі було. І навіть якщо обіцяють прийняти новий закон кращий, то ми вже про це... Підготуй спочатку кращий, а потім відповідь не старий. А це дало привід, наприклад, сьогодні маємо гарячі події знову в Криму. Да? Це підпалює таку збурює обстановку. Тільки кримчани такі агресивні чекають. От, бачите, забороняють нам. Тому з тактичної сторони, я вважаю, нерозумне. І, наприклад, Харківські угоди.
ніхто ще навіть не підняв. А це набагато важливіше. Принциповіше питання, бо в 17-му році би Чорноморський флот мав забиратися, це вже сьогодні треба збирати речі, так би мовити. Це не чіпають, бо тут страшно. А от подражнитися з мовою – це легше. Тому я вважаю, це таке трошки такий дитячий підхід, все-таки революційний. Але дуже опасний. І небезпечно. Я якраз про це хотів сказати. Бачите, ну, у Закарпаття толерантне, тому, напевно, наші люди так обурились поки що десь в себе вдома, там, в таких домашніх якихось розмовах, але обурення воно є, воно факт. І тут дійсно, тут праві, от я бачив, да, Куліков ввів зразу цю моду, провів Тобто, в даному випадку громадськість знову виявилася більш дорослою, ніж політики. Так, так. Пані Мирославе. Давайте запропонуємо просто парламенту, хай вони скажуть, окей, ми допустили помилку, повернемо назад цей закон і будемо працювати над тим, щоб його покращити. Справа в тому, що половину закону у нас не виконується. Однозначно. Ну, і ні з того, ні з другого боку. По-перше, треба бути серйозним. Якщо ти прийняв закон, тоді його виконуй. Якщо не спроможемо виконувати, то не приймай такий закон, то тут дразниш людей. І думай при тим, пам'ятаю, хто дуже добре сказав, якщо хотіли цей закон змінити, треба підготувати новий закон. І сказати, що це ми міняємо, замість цього це. Товариство, завершується час нашого ефіру. Я прошу ваших підсумків стосовно сьогоднішньої роботи обласної ради, нашої дискусії і, як традиційно, вже певних побажань на подальші наші з вами плани, пане Андрій. Ну, сьогодні так само був присутній на засіданні обласної ради. Був приємно здивований продуктивністю роботи. Так, звичайно, мали місце такі емоційні дискусії, викрики, так само, як і з громади, з народу, так само і в сесійній залі. Ну, але, в принципі, деякі продукти даної роботи в нас є. Добре, що сесія не закрита. Очікуємо нової роботи, нових звершень. Більше я нічого не можу додати. Дякую. Віктор Пащенко. Ну, от завтра знову будуть, я про міську раду спущуся, завтра знову будуть збиратися, вирішувати якісь питання, мера нема. А ми отак обговорюємо в своєму колі, у вузькому, в ширшому. І дійсно, і у мене, наприклад, конкретно в голові, немає реальної кандидатури людини, якій би хоч більш-менш довіряли на мера Ужгорода. Всі говоримо про великий потенціал народу, а куди не кинься. Тому я думаю, що знову я нічого нового не скажу, але ніж завтра там ділити якісь в таку раду війти, я думаю, що серйозним хлопцям і бізнесменам, і підприємцям, і активістам треба готувати вибори мера, а для того, щоб він мав команду, професійну програму. Тобто практичними, реальними речами вже необхідно займатися і будувати якусь владу. В тому числі, звичайно, вивчаючи досвід, хай негативний попередників, бо його мусить вивчати для того, щоб виправляти. Тому в мене таке побажання. Дякую, Мирослав Коломієв. Я хочу побажати всім нам, всім закарпатцям, всім українцям, щоб Бог дав нам розуму і щоб ми зуміли обрати найкращого президента, найкращих депутатів всіх рівнів, найкращих мерів і найкращих сільських голів. Я хочу побажати, щоб всі ті, хто прийдуть у виконавчу владу, насправді чесно служили народу, служили Україні. Хочу помріяти про це. Дякую. Михайло Качур. Ну, я би хотів помріяти, але для того, щоб мрії наші ми могли б реалізувати, от, можливо, такий буду неприємно реалістичний, але, або твердий, але я впевнений в тому, що нам треба зараз налаштуватися на роботу. І налаштуватися кожному. Налаштуватися кожному, тому що ну, не буває змін без того, щоб нам не було важко. Неприємно це, але це важка робота, важка праця кожного на своєму рівні. Чи на підприємстві, чи будучи державним працівником на державній службі, чи лікарю, чи вчителю. Але зараз тільки злагоджена робота зможе нам принести результат. І те, що стосується політики і сучасного
стану нашої громади. Хотів би, щоб більше було орієнтування на те, на економіку, на наші економічні здобутки і на економічні напрацювання. Тому що політика, вона така справа, вона взаємопов'язана. Не може бути справді голодний, щасливий і об'єктивний. Нам треба працювати над результатом для того, щоб ми могли вже потім говорити про те, як реалізовувати наші політичні устремління. Дякую вам. Мирослав Білецький. Ну, перш за все, я думаю, що нам потрібно не тільки говорити, але й чути один одного. По-друге, нам потрібно бути щирими. Вже настав час, коли дійсно потрібно бути щирими. І потрібно рухатися далі. У нас багато роботи, як сказав мій колега, і не потрібно зараз стояти на якихось питаннях, які в загальному не важливі. Тому що багато хто про це навіть не знає. Він знає те, що йому затримали зарплату зараз близько трьох, наскільки я знаю, на трьох неділь, так? І що буде в майбутньому, це лише, ну, будемо догадуватися. Так що чути один одного, успіху нам всім, і дай Бог, у нас стане все добре. І Василь Брензович, прошу. Я думаю, що я побажаю нам довготерпіння, толерантності, взаєморозуміння, тому що це буде надзвичайно довгий і болячий процес. Дякую вам. Справді, процес болячий. Саме в ці хвилини на Майдані триває затвердження громадою представлених новою владою кандидатів у Кабінет міністрів. Завтра Верховна Рада буде розглядати ці кандидатури, визначатися по ним. Ці події ми будемо обговорювати в вечірній студії нашої програми. На місцевому рівні завтра збирається міська громада. Тому, як сказано було в студії, не будьте байдужими, приходьте і ви теж ставайте учасниками процесів формування нової влади в місті Ужгороді. Я дякую, що ви були з нами. Дякуємо компанії Blessed за м'які меблі. І нехай щастить.